Ми, вітання, продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про вуличку, на якій розташований пологовий будинок, цвинтар та церква. І багато інших споруд. Здогадались, про яку вулицю піде мова? Про вулицю Мечнікова. Пішли, прогуляємось. Вулиця Мечнікова постала на місці колишнього Личаківського передмістя, яке розташовувалось на схід від історичного центру Львова. До 1871 року носило назву святих Петра і Павла. Від 1871 року – святого Петра. З 1942 по липень 1944 року – Петерштрасе, після чого на короткий період їй було повернуто назву святого Петра. Однак вже у 1945 році вулицю названо на честь Ільї Мечникова. Церква святих апостолів Петра і Павла хоч і розташована на вулиці Личаківській, але вона є окрасою абсолютно іншої вулиці – вулиці Мечнікова. Точних даних про те, коли споруджений храм, немає, але є перша згадка, яка датується 14 жовтня 1848 року. У згадці зазначається, що коли у своєму листі львівський лавник і писар Самій Лукушевич писав про делегацію католицького патриціату Львова на переговори з Богданом Хмельницьким, який отаборився під містом. Оскільки храм не згаданий у жодних тодішніх хроніках, дослідник Микола Бандрівський припускає, що тодішнє Галицьке передмістя ще не охоплювало територію, де була церква. Відповідно, храми за межами міста мали меншу ймовірність потрапити до тодішніх документів. Дослідник Петро Павлівський вважає, що храм був наймовірніше православною церквою, бо у тодішньому населенні Львова загалом і вулиці Личаківської, зокрема, переважали русини, тобто українці, а поляки приїхали до цього району пізніше, коли споруджували костел Святого Антонія. Цікавий факт. У 2004 році на місці поховання патріарха збудували каплицю-крипту за проектом архітектора Єреми. На надгробок патріарха Дмитрія виготовлений за проектом Василя Каменщика. Автором скульптури Христа на надгробку є Любомир Яремчук. З 15 грудня 2018 року знаходиться під юрисдикцією Православної Церкви України. Позаду мене пологовий будинок номер 1, який розташований на вулиці Мечнікова, 8. Більше ніж за 30 років свого існування тут народилось більше 100 тисяч немовлят. Цікавий факт. Ще у 2009 році у цьому пологовому будинку був поставлений рекорд народжуваності за часи у Львові. Тут народилося 4242 немовляти. Це для Львова найголовніше. За 2011 рік та частину 2012 року пологовий будинок був повністю реконструйований. І в цих роках цей пологовий будинок був зразком для всієї України. Окрім цього, тут є зали для спільних пологів. І маємо приємну статистику. 84% немовлят народжуються при спільних пологах. Влітку львів'яни тут засмагають та навіть збираються на пікнік. Насправді, це військовий цвинтар «Марсове поле», де захоронено 3800 радянських воїнів. Місце сучасного вигляду набуло у 1974 році. Початково це місце було частиною військового цвинтаря вояків австрійської армії і союзників, що полягли у Першій світовій війні. Завдяки докладному плану 1927 року відомо про 4712 окремих і спільних могил. Серед поховань були німці, українці, поляки, серби, чехи, турки, боснійці. Це військовий меморіал з похованням 3800 військових воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни в боях з німецько-фашистськими окупантами і до середини 1950-х за гоном УПА. На стіні меморіалу було написано: «Посередині планети в громі хмар, грозових дивляться мертві в небо, вірячи в мудрих живих». Віршований напис на стіні меморіалу на честь радянських воїнів було ліквідовано за вказівкою міської влади у 1990-х роках. Військовий цвинтар, так зване «Марсове поле», отримав свій сучасний вигляд у 1974 році. Його планування здійснено за проектом архітектора Шуляра та Каменщика. Під плитами з червоного граніту, які розташовані по обидва боки головної алеї, перепоховані воїни Червоної армії. У верхній частині «Марсового поля» на початку 1990-х років
років встановлено металевий хрест, який пофарбовано під березу, на знак пам'яті колишніх поховань українських січових стрільців. В нижній частині Марсового поля стоять поставлений в один ряд три невеликі пам'ятні хрести, під якими знаходяться крипти гробівці. В 1994-1998 роках тут перепоховано 250 жертв більшовицького терору із Замерстинівської тюрми. Згодом у 1999 році перепоховано ще понад 140 жертв цієї ж в'язниці. Вже у 1908 році на цій вулиці була прокладена трамвайна колія, хоча це була віддалена околиця міста. Однак ще у 1952 році трамвайна колія пролягала по вулиці Зеленій до перехрестя із Студентською, але згодом ця колія була розібрана. Натомість у 1969 році трамвайна колія залишилась лише з вулиці Леніна, теперішня Студентська, і повертала на Мечнікова. Це був сучасний трамвайний маршрут номер 8. У 1970-х роках під вулицею Мечнікова планували збудувати гілку підземного трамваю, однак до втілення цього проекту так і не дійшло. На вулиці Мечнікова розташоване Личаківське кладовище. Одне з найстаріших в Європі. Засновано воно у 1784 році. На площі 40 гектарів розташовано більше 3000 пам'ятних надгробків. Більшість з них відноситься до пам'яток історичної спадщини. Личаківське кладовище у Львові відкрили у 1786 році за наказом австрійської влади, яка заборонила ховати людей у межах міста через санітарну небезпеку. Найдавніших плит у межах кладовища збереглось не так вже й багато, зокрема через вандалізм і через строге австрійське законодавство. Справа в тому, що могили, за якими не доглядали 25 років, зносили для місця на нові поховання. Як виняток, на території Личаківського кладовища ховали тільки видатних особистостей або членів родини, які мали власні гробі ці на території. У 1990 році Львівська міська рада оголосила Личаківський цвинтар історико-культурним заповідником місцевого значення. Через рік до його складу додали пагорб слави, а через 10 створили науковий відділ, який вивчає та популяризує музей Личаківський цвинтар. Тут спочиває український композитор, поет, керівник легендарного гурту «Ватра» Ігор Білозір. Його пам'ятник видно одразу, як тільки заходиш на кладовище. Тут зображений білий ангел, який читає ноти. Іван Франко, відомий український письменник-публіцист. Спершу його поховали у Готелевому гробівці. Власники здавали в оренду місця для тимчасових поховань, а пізніше перепоховали в окремій могилі. Пам'ятник з каменярем з'явився тут у 1933 році. Микола Колеса – видатний український композитор. До слова, він найстарший українець, захоронений на Личаківському кладовищі. Ще кажуть, що у віці 100 років він подорожував велосипедом. Пам'ятник Маркіяну Шашкевичу, священнику та засновнику Руської трійці. Пам'ятник зображає Галичину як плакальницю за своїм сином, яка втратила його передвчасно. Він виготовлений з чорного дерева, який покрили міддю. На жаль, на дворі вже темно, і ми змушені повертатися додому. Але у наступних випусках ми розкажемо про видатних львів'ян та українців, які захоронені тут, на Личаківському кладовищі. Дякую, що були разом з нами. Па-па!